Всім привіт! Сьогодні буде відео по запиту однієї підписниці і донатора каналу Іванни, яка попросила побільше відео з акварелями. Спочатку я зняла відео з хурмою, але через те, що зараз бракує світла, довелося зняти інше відео. Я сподіваюся, що ви мене вибачите, але через те, що я дуже давно не писала акварелю, в процесі зрозуміла, що вже відвикла малювати. Але я сподіваюся, що скоро моя якість малювання покращиться. Сьогодні у мене є два яблука. Почну з промальовки яблук олівцем. Будую форму механічним олівцем і все, що мені не потрібно, витираю гумкою. Коли форма промальована, то починаю прописувати перший шар акварелю. Відразу з першим шаром за допомогою відтінків прописуємо світло, тінь, напівтінь та рефлекси від яблук. Далі прописую площину, на якій лежать яблука.
Після цього тоненьким пензликом прописуй хвостик і серединку яблука. Далі, як ви бачите, я прописую тіні під яблуками. А наступними шарами я роблю яблука об'ємнішими.
Ну, тепер я чомусь вирішила домалювати деякі деталі лайнером, але цього не обов'язково робити. Я б навіть сказала, що це не потрібно. Потім я вирішила, що тіней мені недостатньо, і поглибила їх. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.